Навколо Бахмута захисники України щоденно стримують до 20 атак противника, який під прикриттям вогню артилерії завзято наступає на позиції наших військ. Для засереження артилерійського вогню навколо Бахмута противник свідомо зменшив останніми тижнями кількість обстрілів позиції наших військ на Херсонському та Запорізькому напрямках. При цьому боєприпаси були доставлені на Бахмутській та Лиманській напрямки. Понад 40% артилерійських обстрілів противника вздовж лінії зіткнення від Куп'янська. До Мар'їнки припадає саме на Бахмутський напрямок. Противник намагається за будь-яку ціну, незважаючи на чисельні втрати в особовому складі, захопити Бахмут. Поряд з веденням позиційної оборони на зазначених напрямках наші воїни продовжують наступальні дії в районі Кремінна Луганської області. Протягом тижня захисники України просунулись до 2,5 км в напрямку зазначеного населеного пункту. В той же час. Серед офіцерського складу штабу 2-го армійського корпусу з містом дислокації Луганськ циркулює інформація про поступову підготовку оборонних рубежів навколо населеного пункту Луганськ. При цьому зазначається, що у разі прориву силами оборони України оборонних рубежі, рубежів російських окупаційних військ на лінії Сватова Кремінна та відповідно перенесення бойових дій ближче до міста Луганськ, значна частина військовослужбовців підрозділів 2-го армійського корпусу. Особливо з числа мобілізованих на тимчасово окупованих територіях планує здаватись в полон.